зараз ми з вами йдемо в італійське подвір'я. Дуже миле і дуже красиве. Туди завжди треба зайти. В цьому дворику були королі, були лицарі, були дуже цікаві люди. І ви можете також зайти сюди, випити смачної кави, піднятися на тераси і заглянути в красиві експозиції, які виставлені в історичному музеї. В центрі Львова кожен будинок – це є історія. От, наприклад, ми підходимо з вами до школи. Тут зараз є 62-га львівська школа. Але тут був колись колегіум ізуїтів, де навчався Богдан Хмельницький. І його молоді роки становлення пройшли у Львові. Можна зайти подивитися. І чим ця вуличка цікава? Що поруч є костел ізуїтів, зараз церква Петра і Павла. Ми з вами туди обов'язково зайдемо сьогодні. А поруч на тій же вулиці є природознавчий музей, де можна з дітками прийти і подивитися на динозаврів, на рідкісних пташок, тварин. А це граф Дідушинський колись всі свої кошти потратив на цей прекрасний музей, який один з кращих в Європі.